Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 1 жовтня. Студія ведуча Світлана Поробок. Послугу з безкоштовного вивозу гілля з території приватних будинків обласного центру планують запустити у листопаді. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, послугу планували запустити сьогодні, 1 жовтня, проте перенесли старт на місяць. Графік, по суті, вже є. Ми планували то робити його з 1 жовтня, але широку інформаційну кампанію поки що не вдалося провести. Відповідно, я думаю, ми його на місяць ще перекладемо. Я вважаю, що буде з 1 листопада. Зараз на виході вже інформаційна листівка. Інформаційну листівку ми плануємо доставити в кожну хату приватного сектору, зібрати попередньо ще голів квартальних комітетів, їх про це повідомити. Ну а потім вже хто не буде виконувати правила, ті люди будуть притягнені до відповідальності. Сьогодні в Хмельницькому зміниться графік постачання гарячої води для споживачів міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго». У будні воду подаватимуть з 6 до 9 вранці та з 17 до 23 ввечері. На вихідні та в святкові дні гаряче водопостачання здійснюватиметься з 7 до 23. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, весінньо-зимовий період з 1 жовтня 2019 року до 1 квітня 2020 року гаряча вода подаватиметься за цим зміненим графіком. Харчоблок у селі відкрили в Олишині Хмельницької області. Про це повідомив голова Олишинської сільської об'єднаної територіальної громади Віталій Осядлий. За його словами, підготовчі роботи тривали впродовж року. Запустили харчоблок, відкрили в Олишині. Це дуже велике свято. Хоч і Олишина – це головне село нашої громади, а не було харчоблока, то ми за один рік відкрили його. Робимо утеплення школи в селі Іванківці за 3,5 мільйона гривень. А також ще поки не зима, ще дороги асфальтуємо і готуємося вже до слідуючого бюджетного року. Наповнюємо казну. Шукаємо підприємців, щоб реєструвалися в нас. Уночі в Хмельницькому сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, повідомляє інспектор патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, в одній є травмовані, інших подробиць патрульні Суспільного поки не повідомляють. В обласному центрі за ніч поліція виявила трьох водіїв з ознаками сп'яніння. На решті території обслуговування патрульної поліції ніч минула без пригод. На службу 102 надійшло 69 викликів. Більшість стосувалися порушення тиші, поїздок в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 51 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Наталія Фурман, народилося 7 дітей – 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 100 грамів, найменша – 2 кг 950 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам з ранкової програми. Ми з вами зустрінемося за півгодини.